Мої вітання в цю засніжену днину. З вами я, Альона Мія, і продовження нашої морської тематики, нашого худі під назвою «Морська хвиля». Перш ніж ми розпочнемо відеоурок, я хочу зробити коротке, але важливе оголошення. Всі відео, які вийдуть на моєму каналі, починаючи від січня 2026 року, будуть на українській мові. Але ви самостійно матимете змогу вибрати звукову доріжку на 3 доступних мовах – українська оригінальна, російська та англійська. А також матимете змогу самостійно змінити мову написів, субтитрів на одну з 7 доступних мов – українська оригінальна, русський язик, польська, англійська, німецька, казахська, білоруська мова. Якщо ваші налаштування Ютубу не змінять вам автоматично, то ви можете зробити це самостійно. Натисніть на моє відео. Якщо ви дивитесь на телевізорі або комп'ютері, то в правому нижньому углі є значок налаштування, така зубатка. Натиснувши на неї, перед вами буде меню. Натисніть на стрічку «Написи» або «Субтитри» і виберіть одну з 7 доступних мов, на які я зробила автоматичний переклад. Якщо ви не хочете читати, а хочете слухати, то вище від субтитрів є стрічка «Звукова доріжка». Натисніть на її і ввімкніть звукову доріжку на одній з 3 доступних мов – українська оригінальна, російська або англійська. Відповідно до того, яку мову ви оберете, на тій мові будете слухати моє відео. Якщо ж ви дивитесь відео не на комп'ютері чи телевізорі, а з телефону, то тут практично все те саме. Але не в нижньому правому углі, а в верхньому правому углі є та сама кнопка налаштування – зубатка. Натисніть на неї і так само обираєте собі субтитри і вибираєте мову написів одну з 7 доступних. Якщо ви хочете не читати, а слухати і дивитися, що зрозуміло, бо канал про в'язання, то обираєте звукову доріжку і обираєте одну з 3 доступних мов – українську, російську чи англійську. Маю надію, що доціните мої старання, бо хочу, щоб кожен з вас дивився відео на мові, яка вам зрозуміла і приємна. Ну, а тепер ми з вами переходимо до нашої теми. І так, наше худі під назвою «Морська хвиля». В попередньому відео ми з вами розглянули, скільки ниток пішло на ось це худі, якою ниткою я плела, скільки ниток, з чого розпочинала розрахунки, це все є в попередньому відео. Так? Тобто верхню частину худі ми розглянули в першій частині, і тепер друга частина відео, в котрій ми з вами розглянемо нижню частину худі. Що значить нижня частина худі? Тобто ми з вами в цьому відео розрахуємо наш росток, я розкажу вам про плюси і мінуси, розрахуємо з вами регланну лінію, далі сплетемо тулуб, ну і рукава, тобто завершимо нашу тепленьку річ. І так, дивіться, в попередній частині, чи в першій частині відео, ми в дві додаткові ниточки сплели верхню частину нашого худі або наш каптур. Виплели або по першій частині, або, якщо ви новачок, то я вам рекомендувала б плести по майстер-класу моєго капору. Там є все петля в петлю, дуже зрозуміло, як обплітати, як робити петлювання, як робити шнурок. Тобто у вас на даний момент має бути капор ось в такій ось формі. Ви розпустили вже додаткову нитку, підняли на спиці таку саму кількість петель, яку і набирали. Це дуже важливо, щоб не пропустили жодної із петель. Я в своїй ситуації набрала 78 петель, розпустила додаткову нитку і набрала на спиці таку саму кількість 78 петель. І ще дуже важлива річ, яка стосується першої частини відео. Зробіть собі скрін. Ось дивіться, в першій частині відео я помилилася, бо тут робила прибавки до 33-го ряду, і було у мене не 80 петель, а 78. Відповідно, ось тут, коротше кажучи, на 2 петельки помилилася в кількості. Так? І в кінці у мене вийшло не 32 і 30, а 29, 2 і 29. Так? Після чого я їх поділила і, відповідно, зшила. Тобто в попередньому відео я вам сказала, що в 33-му ряді у мене було 80 петель. Потім я їх полічила і вийшло, що ні, на 2 петельки я помилилася. Але якщо будете робити, наприклад, прибавки до 37-го ряду, а не до 33-го, то у вас так і вийде 80. Але я робила до 33-го ряду, бо і так, дивіться, який величезний у мене каптур вийшов. Так? Якщо тема вам цікава, то сідайте зручніше, буду вдячна за подобайку і підписку, і починаємо.
Ну і традиційно розпочнемо з теорії, а для новачків або менш досвідчених я, звичайно, тут покажу вам декілька практик. Так? Перша частина каптур у нас уже сплетена. Так? Додаткова нитка, котра знаходилась ось тут, ми її розплутали, розпустили, підняли на спиці таку саму кількість петель, яку й набирали. В моїй ситуації це 78 петель. Тепер же робимо поділ на регланні лінії. Червоною позначкою у мене позначений початок і кінець ряда. Так? На регланні лінії я собі візьму по одній петлі. Ось, по одній петлі на регланній лінії. Тому, відповідно, біля кожної регланної лінії я поставлю маркер. Так? 78 петель мінус 4 петлі регланної лінії буде 74. Відповідно, по формулі 74 я ділю на 3 частини, виходить 24,6. Округлю і вийде 25. Так? Тобто 25 петель у нас спина, 25 петель у нас перед і 25 петель у нас 24 петлі у нас залишається. Ми їх ділимо на 2, виходить 12. По 12 петель ми залишаємо на наші рукава. І так би було, але, завжди є але. Але у нас є росток, який ми повинні зробити. Так? До речі, у кожного з вас буде ось ця величина, 78 у мене, а у вас буде своя кількість петель. Тому ви, відповідно, робите так само. Віднімаєте 4 регланні лінії і робите собі поділ на спину перед, все за формулою. Так? Але тепер ось це наше але я вам хочу показати. В кінцевому варіанті у нас повинно бути 23 петлі на спинці і 27 напереді. Чому? Пояснюю. Дивіться, щоб була гарна посадка нашого светра, нам треба зробити росток. Так? Я схематично зараз вам покажу, я не художниця, просто хочу, щоб ви зрозуміли. Ось дивіться, ось наша шия, так? Шия і плечі. Ось. І якщо ми плетемо будь-яке плечовий виріб, светр, жилетку, так, то ми робимо ось так, щоб у нас перед був трошечки нижче від спинки. І ось ця різниця між спинкою і передом, бачите, бо спинка є трохи якби більша. Тим більше в таких більш сутулих людей вона більше виражена. Тому ми повинні виплести росток для того, щоб наш светр анатомічно правильно ліг на наші плечі. Так, щоб, наприклад, перед вас не душив, а зад не тягнув десь там назад. Тому робимо росток. Зазвичай росток робиться по формулі. Обвід шиї поділити на 6 і мінус 1. Для діток росток від 1,5 см до 3 см, для дорослої людини від 4 см до 7 см. Але є ще інша формула, вона ще називається основна, може комусь це знадобиться, основна формула. Вона полягає на тому, що 1,14 ми множимо на обвід шиї. Так? І то, що у нас вийде, це буде росток. Ну і альтернативна формула – це та, що я вам хвилину тому сказала. Обвід шиї ми ділимо на 6 і мінус 1. Я, в принципі, завжди використовую ось цю альтернативну, але в даній ситуації, в ситуації мого худі, я, дівчата, не зробила так, як треба, а зробила так, як я поміряла і як мені сподобалося. Вам теж того самого зичу. Чому? Дивіться, у мене 38 см обхват не самої шиї, а я так брала трохи з плечем. Так? Поділити на 6 дорівнює там 6,скількись. Так? Мінус 1 росток 5 см. Це як вам треба вираховувати в ідеалі.
я вам розповідаю, так? Тобто я вирахувала, що мій росток повинен мати 5 см. Якби, може, у мене була якась така легка сутулість, то 5 см мені, може, і підійшло. Але, чесно кажучи, кожен підходить до своєї анатомічної будови і обов'язково міряйте, обов'язково. У мене в 1 сантиметрі 3 ряди, так? Тому в 5 сантиметрах х рядів, невідомо. Так? Значить, мені треба дізнатися, скільки рядів мені треба проплести, щоб мати 5 см ростка. Відповідно, 5 я помножу на 3, це буде 15. Так? Тобто 15 рядів, 15 не ділиться на половину, тобто 14 рядів. Так? Візьмемо. Мені треба 14 рядів, це 7 разів я мушу пройти туди і назад. І мушу ось тут поставити 7 маркерів. Але, дівчата, 7 разів для мене це дуже багато. Це дуже багато. Я почала плести навіть 5, я бачу, що це багато. Тому я скажу вам, як плела я, і пораджу вам теж, все міряйте. От зробили каптур, прикладіть і поміряйте. Наскільки все залежить від індивідуально. Чи є у вас, якщо це дитинка, то теж відомо, що є такі більш сутуліші дітки, є такі, в яких пряма спинка. Тобто ви повинні міряти. І я собі на росток взяла, ось бачите, 8 поворотних рядів. Ось тут я знаходилася, проплела до маркера, так? Я вам все покажу, як я робила, ну і відповідно ви собі теж зробите схожу ситуацію. Я собі запланувала 8 поворотних рядів, ну і відповідно поставила маркери з однієї і з другої сторони. Тобто, дивіться, на рукавах я собі плюс-мінус поділила так, 5 петель повісила маркер, 5 петель маркер, і спереду 3 петлі маркер, 3 петлі маркер. Так? Спереду не беріть дуже велику кількість петель, можете навіть зробити 2 і 3 петлі. Так? Або якщо ви хочете більший росток, то зробіть 2 і 3 петлі. Ось таким ось чином. І тепер дивіться, я проплела ось сюди до маркера. Так? І пам'ятаємо, коли робимо росток, то в кожному лицьовому ряді робимо прибавки. І ось я проплела ось сюди до першого маркера, ось так ось, зробила прибавки перед і після маркера, покажу вам практично, як я це робила, так, наразі тільки теорію пояснюю. Повернулась поворотні ряди, тобто виворотніми петельками, плела до слідуючого маркера. Так? В виворотніх рядах ми прибавок не робимо, тільки в лицевих рядах. Я, напевно, що зміню вам кольор моєї ручки, щоб вам було зрозуміло, де лицеві ряди, а де виворотні. Так? Ось дивіться, ось це у мене буде червоним лицеві ряди, і в лицевих рядах я робитиму прибавки. Так, перед і після маркером з нахилом вправо-вліво. У виворотніх синій колір і не роблю прибавок. Так? Тепер дивіться, ось тут повертаюся в ростку. Так? Тут прибавок не робимо, бо це виворотній ряд. І тепер дивіться, тепер лицьовий ряд. Повертаюсь і вже в лицьовому ряді роблю 2 прибавки перед і після маркера. Ось так ось повертаюсь до слідуючого мого маркера. Так? Ось 5 петель і 5 петель. Ну і, звичайно, в лицьовому ряді роблю прибавки перед і після моїх регланних ліній, так? Перед маркерами. Виворотній ряд не роблю прибавок і плету ось сюди до слідуючої. Якби з'єдную оці мої зірочки на схемі, а на светрі будуть маркера. Так, знов повертаюсь в лицьові ряди, повертаюсь і в лицьових рядах проплітаю ще один маркер, так, регланну лінію, і вже до 3 петель переда. Відповідно, роблю в лицьовому ряді, перед і після кожного маркера роблю прибавки. Так?
знов повертаюсь ось сюди до 3 петель переднього ряду. Ага, так, і повертаюсь лицеві петлі, так, тут не зробила прибавки, в попередньому не зазначила, так, в цьому ряді. Значить, робимо прибавки. Так, і в цьому ряді я не показала прибавок. Ось ми їх зараз впишемо, щоб вам не заплутатись, щоб ви зрозуміли, чому така кількість петель. Так, в цьому ряді прибавки вписати. Окей, і тут вписала. І тепер повертаємося лицевими петлями. І одразу буду вам зазначати, щоб вас не заплутати в наших прибавках. І ось тут теж робимо прибавки. Так, тепер виворітній ряд наш. Ми ось сюди і ще до одного маркера мусимо з'єднати виворітній ряд. Видавалося б, що всі маркера у нас з'єднані, але тут виворітній ряд. Тому ми ще раз з вами повернемось до лицевого ряду, бо не плетемо наше худі виворітніми петлями, так, виворітньою стороною. І останній раз ми повертаємось лицевими петельками, так, ось сюди, і вже далі будемо плести круговими рядами повністю лицеві петлі. І робимо останні прибавки перед і після маркерів в регланних лініях. Так? Тобто ось тут спереду. Далі робимо прибавки на другій регланній лінії, на третій регланній лінії і на четвертій регланній лінії. Відповідно, ось так схематично наш росток закінчено, і ми далі будемо плести все з вами по колу. І тепер дивіться, спереду у нас, так, спереду ми з вами мусимо доплести до моменту, де починали. Тобто починали ми ось тут, бо ось тут буде у нас маркер. Так? Тому, відповідно, робимо прибавки, так, в всіх регланних лініях, крім ось цієї, бо тут ми робили на самому початку, так, сама перша стрілочка наша була. І тепер дивіться, спереду у нас були 3 прибавки, а ззаду у нас було 1, 2, 3, 4, 5 прибавок. Тобто на 2 прибавки більше, так, на 2 прибавки більше. Ось дивіться, перед 3 петлі, плюс 3 петлі. Тобто спереду у нас додали ми 6 петель. Так? Тепер спинка. 5 петель плюс 5 петель. На спинці додали 10 петель. 10 мінус 6 – 4. Тобто у нас на спині, так? На спині ми додали на 4 петлі більше, ніж спереду. Різниця 4 петлі – це 2 поворотні ряди. Тобто ми 4 ділимо на 2, виходить у нас 2. Так? 2 поворотні ряди. Ми навіть бачимо, що у нас на рукавах 2 поворотні ряди. Тобто, дивіться, що ми робимо? Ми від петель спини віднімаємо 2 петлі, у нас буде 23, а до петель переда додаємо 2 петлі, 25 плюс 2 буде 27. Тобто у нас зараз спереду на 4 петлі більше, ніж на спинці. Відповідно, так ми маркером і зазначаємо, щоб в кінці, як вив'яжемо наш росток, у нас вийшла така сама кількість петель. Отже, робимо, відзначаємо так: 4 петлі регланних ліній, 23 петлі спини, 27 петель переда і по 12 петель на рукава. Ви, відповідно, робите на тій самій основі тільки свої розміри. Порахуйте, навіть можете собі, якщо ви новачок, можете собі на карточці, на бумажці зробити так само і подивитися, скільки вам петель треба додати. Нічого страшного, якщо у вас, наприклад, спереду буде більше петель. Якщо це жінка, то і великі, наприклад, груди, то навпаки анатомічно треба спереду дати більше петель. Якщо це чоловік, то у чоловіків більша спина. І чоловічий
худі мають бути трошки більше на спині. Тобто ви всі робите індивідуально. Я вам показала на своєму прикладі, скільки було у мене. Так? Після того, як я вив'язала росток, я проплела 28 см. 28 см проплела таким чином. Плела повністю по кругу і в кожному другому ряді в регланних лініях перед і після маркера робила прибавки. Практично вам зараз все покажу. Якщо ви робите на дитину, то регланна лінія, відповідно, має бути маленька. Найкраще, якщо візьмете светр дитини і поміряєте регланну лінію по светрі. Або ж приміряєте, одягнете через голову ваш светр і поміряєте, скільки вам, чи вистачить вам уже сантиметрів регланної лінії, чи треба більше. Пам'ятайте, чим довша регланна лінія, тим ширше буде наш светр. В моєму випадку 28 см вийшло так: 74 петлі спинка і перед, вибачте, рукава, по 92 петлі у мене спинка і перед, плюс 4 петлі регланної лінії – це 336 петель. І я поділила так: 92 петлі переда і спинки. Так, це буде мій тулуб. Уже як проплела регланні лінії, то по 92 петлі перед і спинка, забрала 4 регланні лінії сюди і по 6 петель набрала пройму під пахами. Тому на тулубу в мене вийшло 200 петель. На оці петельки рукавів по 74 петлі можете зняти на додаткову нитку, а я на додаткову спицю зняла. Так, і плетете тулуб особно, а потім рукава особно. Тулуб я проплела круговими рядами лицевою гладдю 36 сантиметрів. Так, 36 сантиметрів. І 4 см проплела резинкою. І ось тут, в цьому місці, я робила так: 8 петель лицевих, 9 і 10 плела 2 разом лицевою, якби скоротила і змінила спиці на 3,5. Так, і потім проплела резинкою 1 на 1, після 18 рядів, 19-20 ряд полою резинкою. І зробила фабричне закриття голкою. У мене є на каналі, як це робити. Це що стосується нашого тулуба. Ось тут схематично покажу вам. 8 петель я проплела лицевими і 9-10 проплела 2 разом лицевою. Так? І тому у мене з 200 петель вийшло 180 петель. 20 петель я скоротила якби на резинку, щоб вона мала таку форму якби більш вужчу. Так? Ну і тепер дивіться мої рукава. Ось у мене було 74 петлі. Так? До речі, я рукав сплела 50 см і покажу вам розрахунки. 74 петлі у мене було. Ось тут вам напишу: 74 петлі у нас було. Плюс 6 петель ми взяли на підпаху, на пройму набрали. Так? І плюс 10 петель я виплела із петельок, які були під пахами. Тобто 16 петель ще додавала. Тому в мене на рукав вийшло 90 петель. Так? В кожному 10-му ряді я скоротила петельки перед і після маркера. Теж вам практично це все покажу. Тобто почала скорочувати в кожному 10-му ряді 5 разів, ось 50 рядів. Далі проплела 20 рядів без скорочення, далі вплела ось цю мою хвилю, змінила колір нитки і знов 30 рядів проплела в кожному 10-му ряді, скоротила. І тому, дивіться, отут після скорочення у мене було 80 петель, бо у мене малюнок повинен бути, оця хвиля. Так? І в самому кінці я скоротила ще 6 петель, 74. Далі, дивіться, я зробила так: скорочувала на рукав 4 рази плела по 2 петлі, плюс 1 раз 1 петлю лицевою. І тому з 74 я скоротила до 41 петлі. І ось цю 41 петлю скарпетковими спицями проплела 18 рядів резинкою 1 на 1.
і 2 ряди полої резинки, і закрила голкою фабричним методом. Тепер декілька нюансів практичних. І так, дивіться, ось у нас більшими маркерами ми з вами зазначили наші регланні лінії. І тепер ось 5 петель рукава, 5 петель рукава. Я зазначаю ось такими іншими маркерами. Далі 3 петлі спереду, так, як показувала вам в теорії, так, і 3 петлі спереду. І так роблю з однієї і з другої частини, ось. І буду їх з'єднувати. Тепер дивіться, ось помаранчевий маркер – це у мене початок і кінця ряду. Так, як я, пам'ятаєте, схематично вам зображувала. Ось дивіться, я плету зараз до ось цього маркера, до початку і кінця ряду мого, так? Ось сюди. І тепер перед і після маркера я буду робити прибавки з протяжки. Ось. Ось дивіться, наш росток, так? І перед і після маркеру робимо накид. Зараз я роблю накид перед маркером з нахилом вправо. Ось так от піднімаю петлю і за передню стінку лицевою плету петлю, нашу прибавку з нахилом вправо. Далі перезнімаю маркер, лицева петелька регланної лінії, знову маркер. І знову з протяжки робитиму прибавку, тільки вже з нахилом вліво. Бачите, вправо я спиця і так входила, а вліво навпаки. І бачите, стінки петель інакше дивляться. І плету за задню стінку. Перемотайте собі відео і зробіть перші петельки, перші прибавки ось так само, як ви бачите візуально на картинці. Так, і це буде прибавка з нахилом вліво. І такі прибавки робимо в кожному лицевому ряді, поки плестимемо наш росток. В принципі, далі регланні лінії теж в кожному другому ряді так будемо робити. Так? І тепер дивіться, ми плетемо з вами до ось цього нашого першого маркера, такого тоненького. Це маркера поворотних рядів нашого з вами ростка. Ось, доплели, знімаємо наш маркер і поворотними рядами, виворотньою стороною плестимемо до слідуючого маркера. Я спеціально зробила маркера таким самим кольором і буду їх з'єднувати, можливо, вам так буде зрозуміліше. Тепер дивіться, важлива справа. Коли ви повертаєте ваше в'язання, дуже важливо зробити слідуючі маневри, інакше буде видно поворотні ряди. Ви ось так ось спицею, так, правою, перезнімаєте ось цю остатню петлю і дивіться, і ось так її от перекручуєте. Вона у вас буде така якби подвійна. Бачите? Одна і друга. Ось така ось. І тут я б вам порадила навіть так тугенько це робити. І далі виворотніми петлями. Бачите, ось ця знята петля, вона у вас буде двійна, якби така, бачите? Ось на лицевій стороні вона у вас буде теж подвійна. І тепер плетете всі петлі виворітніми, всі накиди, регланні лінії, все плетемо виворітніми зараз до слідуючого ось цього тоненького маркера. Ось дивіться, ми доплітаємо до маркера нашого, так, слідуючого. Ось так ось петельки. Знімаємо цей маркер, тобто з'єднали вже одну пару маркерів. І повертаємо наші ряди. І знов дуже важлива річ, на котру я хочу практично вам показати. Дивіться, як ми тепер з виворотньої переходимо на лицьовий ряд. Ось дивіться, ось цю петлю, ми її якби ось так перекидаємо нашу робочу нитку і так само якби подвійною, бачите, ось так, перекидаємо на праву спицю, не пров'язуючи. Але обов'язково оцю ниточку робочу перекиньте, щоб вона була як подвійна. Бачите, ось ця нитка, ще раз вам покажу, ось, вона у нас так в робочому стані, ось так.
але ми її перекидаємо наперед, ось сюди на спицю, і так якби разом з нею піднімаємо петлю. Ось так, подвійна. Бачите, теж так само, як у виворітній частині. І плетемо за задню стінку, бо в кругових рядах лицеві плетемо за передню стінку, але зараз у нас поворотні ряди, тому ми плетемо за задню стінку. Увага! Перед і після маркера в регланних лініях робимо прибавки. Ще раз вам покажу. Прибавка з нахилом вправо за передню стінку. Ось так. Так. Далі маркер. Регланна лінія, маркер. Так. І теж дивіться, як ми робимо ось так. З другої сторони входимо спицею і вже за задню стінку плетемо наш накид з протяжки з нахилом вліво. Так? І далі плетемо лицеві петлі. В другій регланній лінії теж перед і після маркера робимо прибавки. Ось дивіться, ще показую. Ось так за передню стінку. Дуже важливо, щоб ви це зробили теж правильно, і нахили у вас мають бути теж поправні. Так? Петля регланної лінії, маркер, знов прибавка. Ось уже з цієї сторони вдягаємо її і плетемо за задню стінку. Ось так. Теж дуже важлива річ, щоб кожну ниточку ми з вами підтягнули, бо ми плетемо з вами в дві основні, дві додаткові нитки, щоб у нас жодна з ниток не загубилася. І тепер дивіться, ми плетемо, ось з вами, теж хочу вам цей момент показати. І ось слідуюча петля, зараз це стягну, бачите, ось слідуюча петля, підтягну трохи, у нас поворотній ряд. Бачите, в виворотнім ряду ми тут поверталися. І ми ось так підхватуємо оці подвійні петельки і плетемо їх лицевою обидві. От. І у нас не видно буде взагалі наших поворотних рядів. І так плетемо до помаранчевого маркера. Так. Після чого повернемося на виворотній ряд. Обов'язково маркери скидайте, щоб вам не плутатися. І плетемо до слідуючого помаранчевого маркера, тобто з'єднуємо наші маркери. А правильніше буде сказати, з'єднуємо наші точки розворота. Так? І тут ще хочу показати один нюанс. В виворотних рядах теж хочу показати вам ось цю місце розворота. Так? Дивіться, ось в виворотній стороні теж буде така якби подвійна петелька. І ви її ось так дві, так як вони є, плетете виворотніми. І на лицевій стороні взагалі не буде видно, що це у вас місце повороту. І так доплітаєте до помаранчевого маркера, повертаєтесь на лицевий ряд, в котрому обов'язково в кожній регланній лінії робите прибавки. І таким чином ви з'єднуєте всі маркера між собою. Ось дивіться, коли з'єднаєте помаранчеві, далі плетете, ось в моїй ситуації, я просто вам кольорами, щоб було зрозуміло, від зеленого до зеленого, пізніше від голубого до голубого, і після чого повертаєтесь на лицевий ряд і плетете аж до ось цього помаранчевого маркера, так як я й показала схематично, щоб у вас усі ось ці маркери були якби між собою з'єднані. Так? І ось дивіться, останній маркер у мене, я його проплітаю, так, знімаю, тобто все, маркера з'єднані, повертаю на лицевий ряд моє в'язання, і тепер проплету ще раз з прибавками до помаранчевого маркера. Так? Проплету до помаранчевого маркера, після чого у мене повністю уже завершиться
виплетення мого ростка, і я почну плести регланні лінії. Ось, зверніть увагу, у мене росток вже виплетений, так? Ось мій каптур вже з ростком. Так? І гляньте, різниця переду і спинки. Бачите, спинка у мене аж на от стільки. У мене вийшло трошки більше, ніж 4 см. Спинка у мене більша. Або довша, так правильно сказати, довша. І тепер дивіться, як ви виплели ваш росток, то починаєте по кругу плести і в кожному другому ряді, ось по регланних лініях, робите перед і після маркера прибавки з нахилами. І бачите, і плетете ваш росток на відповідну довжину. Ще раз вам скажу, дитина це чи доросла людина, міряйте. Якщо не хочете рукав, наприклад, дуже широкий, то ви можете робити ось ці прибавки в регланних лініях тільки спереду і з спинки на сам кінець. Так? Я, до речі, дві останні прибавки, два останні ряди прибавок робила тільки впереді і в спинці, бо в рукавах у мене вже було 74 петлі, я зрозуміла, що мені вистачить, тому 2 рази я в кожному другому ряді додавала в регланних лініях тільки по спинці і переду. Ви теж так само можете це робити. Тобто ніхто не дасть вам, дадуть мастер-клас, звичайно, але і так зрозумійте, кожен з вас анатомічно інший. Міряйте, включайте свій мозок і працюйте, і дивіться, скільки вам петель треба додати, відняти. Тобто на цьому і полягає плетіння, що ви можете зробити під свою фігуру, під свою стать, так, ваше худі. І тепер дивіться, петлі регланних ліній ми беремо наперед і тулуб. Так? Наші петлі рукавів ми перезнімаємо або на додаткову спицю, або на додаткову нитку, якщо в когось немає можливості. Так? Можна просто на нитку. І набираємо петлі на підпахи, щоб з'єднати перед і спинку. Я на підпахи, на підрізи набираю 6 петель. Якщо ви плестимете худі для дорослого чоловіка, то можете навіть до 8-10 петель набирати. Якщо для маленької дитини, то вистачить 4 петлі на підріз. Так? Ось я набираю, ще раз повторю, 6 петель. Ось таким от методом накручую на великий палець. І роблю петлю. Мені так дуже подобається, немає дирочок. Після набраних петель підрізу ми беремо, дивіться, петельку з регланної лінії. Так, ось на рукава ми зняли, ось наші регланні лінії. Другу регланну лінію ми теж беремо до тулуба, так, бо на рукавах у нас достатня кількість петель. І тепер плетемо петлі спини. Далі так само набираємо 6 петель на підріз слідуючої руки. Так? І тепер уже повноцінно з'єднуємо наші петельки переда і спинки. І від цього моменту плетемо по колу. Я в даний момент проплету ще 5 рядів голубим кольором і почну вплітати синій колір, бо роблю хвилі. Якщо ви не хочете заморачуватися з жакардами, то просто собі плетете лицевими петлями. Хочу ще показати другий ряд, як я проплітаю ось ці підрізи, так, петельки, які я набирала на підрізи. Ось дивіться, у нас починається кругове в'язання, тому ми всі петлі лицевою плетемо за передню стінку. І петельки наших підрізів ми так само плетемо ось так за передню стінку. Бачите? Можете ці петельки трошки так якби собі підняти, для того, щоб вам вигідніше було за передню стінку їх проплести лицевими. Ось я проплела 5 рядів ще голубим і починаю плести жакардом мої хвилі. Дивіться, звичайним методом собі прив'язала синю нитку і буду
плести згідно з тієї схемки, яку я зробила. Можете робити ось так, хто буде іншим кольором робити. Тобто, але найважливіше, щоб ваші, не бачите, воно так як інь-янь, таке хвиля буде двохстороння. Бо чому? Поясню чому. Бо якби я зробила просто вплела, змінила колір, то була б така полоса, і мені здається, не було б настільки красиво, і моя морська тематика не була б зрозуміла. А так мені хотілося придумати саме хвилю, тому я ось таке ось придумала. Кого цікавить, пару слів про жакард. Дивіться, в жакарді я завжди плету ось так. Першою ниточка є та, яку найчастіше, колір якої найчастіше використовую. В даній ситуації у мене голуба. І ось так плету зверху, знизу. Це методика жакарду з протяжкою. Ось таким ось чином. Якщо у мене, наприклад, 2 петлі і 2 петлі, то я просто роблю протяжку. А якщо плету так, як початково вплітаю тільки колір, то, наприклад, мушу там сплести прикладово 6 петель і 4, ну то ці 6 петель роблю ось таким ось методом. Ось, кого цікавить, покажу повільніше. Дивіться, плету синьою ниткою. Далі голубою. Голубої більше, вона у мене завжди перша має бути. Тобто першою є той колір, котрого має бути більше, котрий частіше зустрічається. Ось у мене, дивіться, голубого більше, ніж синього, тому голуба нитка у мене стоїть перша. Так? І щоб не було дуже великої протяжки, тому я ось цю голубу нитку плету ось так. Зверху синьою підбираю, далі знизу синьою підбираю. Але будьте уважні, бо якщо плести такою методикою, то стінки петель будуть в різні сторони дивитися. Якщо я буду плести наступний ряд, то мушу дивитися, чи за передню стінку плести лицеву, чи за задню, відповідно того, як мої стінки розміщені. Покажу вам на конкретному прикладі. Дивіться, наступний ряд, ось перша петля я плету лицевою за передню стінку, а ця петелька, бачите, я її маю плести за задню стінку. Ось так. Тобто таким методом тут знов за передню. Я дивлюся, як розміщені наші петельки. Бачите? Бо я плету, обв'язуючи ось цю синю нитку. Тут за задню. Бо якщо за передню почну плести, ось, бачите, вона буде у мене схрещена. Тут за задню стінку. І ось таким ось чином. Я так просто приловчилася, мені так краще можна плести з 2 рук. Дуже методик жакарду є дуже багато. Можливо, колись зроблю відео і покажу, як плести жакард, як плести двосторонній жакард. Зараз просто так коротенько вам показую. Ну і ось тут, дивіться, ми проплели з вами регланну лінію на відповідну довжину, яка вам потрібна. Я сплела собі свої хвилі, так? Ось так виглядають петлі наші підрізу. І плетете на ту довжину, яку ви хочете. Якщо ви хочете худі, щоб воно було довгеньке, навіть можете сукню собі сплести, просто довжину зробите набагато більшу. У мене, дивіться, я проплела зараз без жодного ВТО, і ще в сирому вигляді, так, ось дивіться, проплела 35 см, трошки більше навіть, можна сказати, навіть 36, бо я не розтягую, показую вам так, як є. І тепер буду робити, змінюю спиці, беру собі спиці номер 3, і спицями номер 3 буду робити скорочення. Так, як і казала в попередній частині відео. 8 петель плету лицевими, а 9 і 10 петлю плету 2 петлі разом лицевою. Ось так. І таким чином скорочую петлі. Скорочую мало того, що я з спиць номер 5,5 на спиці
номер 3 змінюю, то і так скорочується. До речі, я вам не сказала, як тільки ви закінчите плести росток, змінюєте спиці з номера 5 на спиці номер 5,5, бо цього моменту вам не сказала. І так плетете до кінця ряду. А тут прийшла помічниця. Хто не любить котів, перемотайте собі декілька секунд. Далі ви плетете резинкою 1 на 1 після скорочення оці ваші 180 петель в моїй ситуації. Так? Я проплела 18 рядів резинки 1 на 1 і 19-20 проплела полою резинкою і закрила голкою. Як цю методику виконати, є у мене на моєму каналі, залишу вам посилання під відео. Так? І тепер переходимо до наших рукавів. Якщо вони у вас на додатковій нитці, то ви їх перезнімайте на спиці номер 5,5 і зустрічаємось з вами далі. Ось дивіться, бо ви часто питаєте, де взялася нитка. Я на рукаві ось тут прив'язала собі нитку, так, відповідно голубого кольору. Прив'язала цю нитку і тепер буду піднімати петлі. Дуже важливо, коли ви будете піднімати петлі з оцих ось пройм під пах, ось я на спиці 5,5 їх піднімаю, то будьте уважні, можете підняти навіть на петельку нижче, це дуже важливо, але не піднімайте їх так, щоб були дірки. Ви одразу будете бачити, є дірочка чи немає її. Так? Піднімаєте самим звичайним ось таким от способом. І ось дивіться, якщо я підніму зараз петлі з ось цього отвору, бачите, то в мене буде дірка. Тому будьте уважні і піднімайте петельку, ось, бачите, з косички нижче. Ось так. І тоді у вас буде дуже акуратний підйом петель. Бачите, не піднімаєте петельки з проміжків, а піднімайте з оцих ось косичок. Можливо, буде не дуже добре їх витягувати, але краще постаратися декілька хвилин притримати свій час і акуратно це зробити, ніж потім якось там зашивати ваші дірочки. І тепер набрані петлі ви плетете лицевими петлями по колу за передню стінку, і в кожному 10-му ряді я робила скорочення перед і після маркеру. Ось дивіться, 9 рядів я проплела, так? І тепер в 10-му ряді я буду робити скорочення. Одно скорочення я вам покажу, щоб вам було зрозуміло, бо скорочення я буду робити тепер навпаки з нахилами до маркера. Так, ось дивіться, з нахилом на маркер я беру петлі, перевертаю їх стінками і ось так плету 2 петлі разом за задню стінку. Це буде нахил вліво, так, або нахил в сторону маркера. А тепер буду робити нахил, скорочення з нахилом вправо на маркер. Так? Плету звичайним методом 2 петлі разом лицевою за передню стінку. І бачите, у нас будуть 2 нахили. На початку перед ВТО у вас вони будуть, можна їх буде знайти, так? Вони, побачите їх. Але пізніше, коли річ ваша буде випрана, вона розпушиться, взагалі нічого видно не буде. Так? І ось дивіться, я 5 разів скоротила в кожному 10-му ряді, так, 1, 2, 3, 4, 5. Далі 20 рядів проплела, не скорочуючи 80 петель. Далі 9 рядів проплела ось моїми хвилями. Далі 30 рядів вже перейшла на синій колір і проплела синім кольором, теж скоротила в кожному 10-му ряді. І тепер дивіться, тепер я беру спиці номер 2,5 на рукав, увага, 2,5 беру. І ось дивіться, я 4 рази плестиму по 2 петлі разом лицевою. 1, 2, 3,
і 4. І 5-й раз проплету 1 петлю лицевою. Так? І так по колу. Але будьте уважні, бо у мене розмір моєї кисті 16,5 см. У мене дуже тоненька рука. Якщо у вас рука товстіша, то ви, наприклад, будете плести там або чоловічі худі плетете, тому ви будете плести, наприклад, 2 рази скорочуєте по 2 петлі разом, а 3, 4, 5 плетете, наприклад, звичайними лицевими петлями без скорочень. Розумієте, щоб у вас рука нормально пройшла через ось цю резинку. Так? І коли скоротите, то плетете звичайною резинкою 1 на 1. Я так само пропліла 18 рядів резинки 1 на 1, 19-20 проплила полою резинкою і закрила фабричним методом голкою. Але якщо робите худі, наприклад, дитині, то обов'язково можете щось вишити, буде ще гарніший. Ну і що стосується розмірів мого светра в сантиметрах. Ось тут на шиї 24 см. Я міряла без розтягнення, так як є, так і прикладала лінійку і міряла. 28 см регланна лінія, ширина рукава 21 см. Але ширина ось тут на зап'ясті 8 см. Повторюсь, у мене рука худа, через те так собі зробила. Так? Далі довжина резинки ось тут 4 см. Так? В цій ось частині. Далі довжина повністю рукава 73 см. Ширина тулуба 53 см. Слідуючи від підпахи тулуб 40 см, так, і 4 см резинка. Далі 42 см ширина у нас резинки, повна довжина 62 см від плеча до кінця, так, від підпахи рукав 50 см. Ну і чого я вам ще не сказала? Все начебто сказала. Після ВТО, бо, до речі, це було перед ВТО розмір. Після ВТО усадка була десь пів сантиметра, не більше, але була усадка. Так, і що стосується капора, то я вже вам сказала 40 см довжиною і 27 см ширина, якщо в складеному вигляді. Ну і тепер, як і обіцяла, кишеню. Я собі кишені не зробила, але ви можете собі зробити і її зробити дуже легко. Візьміть собі папір А4, прикладіть в місце, де ви хочете зробити кишеню, і просто-напросто ножницями зробіть собі викройку. Ось, зробіть собі викройку, але дивіться, не можете зробити викройку так, що десь на половині буде зрізаний згиб, так? Тому що вам не вигідно буде рукава вкладати. Тому зробіть викройку ось якби таким полуколом. Чому? Тому що в цих місцях, ось дивіться, внизу, так? Ось тут внизу, відповідно зверху, і ось тут по боках ви пришиєте звичайною ниткою, іголкою пришиєте, так? І зробіть так, перевірте, щоб вам легко було вкладати в цю кишеню рукава. Після чого візьміть собі звичайні голки і зафіксуйте, де у вас буде знаходитись кишеня і якого розміру вона буде. Ось цими голками або будь-чим просто зафіксуйте ось цю вашу, щоб вона була рівненько, щоб не була коса ваша кишеня. Так? І тепер, дивіться, дуже легко полічіть по вже готовому светрі, скільки петель вам треба набрати довжиною. Так, ось, скільки петель вам треба набрати довжиною, ви просто собі лічите, скільки в висоту вам треба буде проплести, і від оцього моменту, наприклад, в кожному другому ряді
ви робіть собі скорочення з нахилом вправо і вліво. Я вам тут в відео показувала, як це робити. В кожному другому ряді робите собі скорочення, щоб у вас була така трапеція, якби така форма, так, напівокругла. І, відповідно, собі пришиєте ось цю вашу кишеню. Ну і традиція під час ВТО. Не лякайтеся, бо коли будете робити воднотехнічну обробку, я завжди перу ось цей светр в такій теплій водичці і розкладаю на рушник, то пуху буде дуже багато. Не лякайтеся, можете навіть вичесати його і викинути. Це рештки пуху, які під час плетіння не вплелися в ваше полотно. Не бійтеся, позбирайте оцей пух, бо інакше, якщо ви цього не зробите на мокрому виробі, то він у вас буде сипатися на ваш одяг. В такому вигляді позбирайте собі ось цей пух, це нічого страшного і лякатись цьому не треба. Ну, а я вже випрала собі взірці, дівчаточки, і готуюся до наступних відео, так що буду вдячна за підписку, за вподобайку, підтримуйте український контент. Люблю, цілую, до нових зустрічей, па-па! З вами була Альона і Мія.